Крадіть. Вкрадіть стільки, скільки зможете, я бачу, що все вийде. Вкрадене вкладіть в будівництво жлобських будинків. Розставте їх по феншую і пам'ятайте найважливіше. Ви маєте будувати їх на землі складовища. Складовища! Хай її привезе якийсь місцевий тіпок, якийсь районний депутат чи, якийсь голова місний. І потім його будуть судити. Щоправда, не за те, що Андрію і Вові підсипав землі, чи точніше піску з цвинтаря, а за банальні і старі як світ земельні схеми та крадіжки. Як кажуть, Бог не фраєр, він все бачить. Підозру, а разом з нею і швидке обрання запобіжки отримав голова Української міської ради Олександр Туренко. Мільйонером я став завдяки багаторічній своїй роботі, а те, чим ви займаєтесь, ви не заробите собі навіть на сповнення. За що? Замутки із землею на ввіреній йому території, дуже дорогою землею до слова, із солідними сусідами, такими як Рінат Ахметов, Борис Колєсніков, Віктор, прости господи, Медведчук. За іронією долі, саме Туренко, як виявилося, був тим, хто підмутив із піском для будівництва того самого кооперативу «Династія», через який вся країна досі гуде. Ви могли чути з новин, що за однією з судових ухвал пісок для будівництва привозили з території найближчого кладовища, де її тупо крали. Так ось, кладовище те було в українці, а техніка, яка займалася цим томбрайдерством, належала Туренку. Після таких інфоприводів ми не могли залишитись осторонь, тож привіт! Мене звуть Настя, ви дивитесь Bihus.Info, і сьогодні я детальніше познайомлю вас з українкою, її мером і багажем подій та скандалів, які супроводжують їх останні кілька років. Тут є на що подивитись, як виявилось. Та перед тим, як ми почнемо, перевірте підписку на наш канал та поставте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Ну і долучайтесь до спільноти друзів Bihus.Info за посиланнями під цим відео. Так ви отримаєте доступ до закритого чату з командою і ексклюзивних івентів. Що ж, а тепер погнали! Перед тим, як ми у подробицях розберемо найцікавіші епізоди, кілька слів, чим сама по собі особлива ця місцина. Українська ОТГ вже давно стала певним продовженням Конча-Заспи, що і логічно. Туди хочуть всі, але всі не влізають. Що робити? Бінго! Створювати ілюзію, що елітарності багато не буває. Тож кожне наступне село, селище чи містечко після Козина – це по суті теж Козин, тільки з іншою назвою, але з відповідним цінником, понтами і рівнем закритості. В нашому випадку берег є, сосни є, божевільно багаті сусіди теж є. Саме тут свій Версаль і Шенбрунн з елементами традиційного українського бикоко в одному флаконі збудував бізнесмен Рінат Ахметов. Тут же відпочивав Віктор Медведчук на одній з численних дач. Її, щоправда, разок палили активісти, а зараз і взагалі держава конфіскувала, але ж були деньки. Тут ще є будинок Бориса Колєснікова. Привіт, Євро-2012. Ну, ви зрозуміли, коротше. А ще тут багато піску. А де пісок, там бажання його добувати і продавати. Бізнес цей в усі часи і за всіх президентів контролювався криміналом і правоохоронцями. Але щось мені здається, що в українській громаді піщаними справами потроху займався і мер. Ну, бо нічим іншим пояснити наявність у його власності специфічної техніки, як от самоскида і екскаватора, у мене не виходить. Як не виходить повірити і в те, як саме ця техніка використовувалася. Отже, липень 2022-го. Оперуповноважений Обухівського СБУ складає рапорт за фактом виявлення незаконного видобутку піску на території кладовища у місті Українка. На місці працювали самоскид Mercedes-Benz білого кольору та екскаватор-навантажувач марки JCB. Куди цей незаконно видобутий пісок їхав? На тоді ще безіменне, але вже масштабне будівництво котеджного містечка в Козині. В ході розслідування правоохоронці тоді вилучили журнал в'їзду-виїзду техніки на територію будмайданчика, а разом з цим здобули відео, яке свідчило про доставку піску саме цим самоскидом.
Ось, до речі, кілька фотографій, зроблених місцевими мешканцями. Добре видно вантажівку тої самої марки і кольору, яку описують правоохоронці. І от він факт номер 1. Будівництво, про яке йдеться в рапорті СБУ, це будівництво династії. Котеджного містечка для вищого керівництва держави, назву це так. Принаймні станом на минулий рік, бо зараз вже трохи посипались. А тепер факт номер 2. Самоскид з таким самим номерним знаком, такого ж кольору і моделі, належить меру Українки Олександру Туренку. Я хотіла запитати стосовно техніки, яка працювала на будівництві династії. Вона належала вам? Якої династії? Будівництво в Козині. Ви не пригадуєте? Були... A few moments later. Дурня, слухайте. Ще й яка, особливо враховуючи той факт, що ця техніка взагалі-то мала займатися не розкраданням, а благоустроєм цього самого кладовища. Буквально за місяць до цього, в червні 22-го, Українська міська рада уклала договір на благоустрій міського кладовища з підрядником. Той, в свою чергу, підтягнув колег, які заздалегідь орендували техніку в мера. Як благоустрій перетворився на пісок для династії – загадка. Але в те, що Туренко не знає чи не пам'ятає, про що йдеться, віриться слабко. Бо його родина має хоч і давній, але зв'язок з одним з тих, кому, за даними слідства, і призначався один з будинків в династії. Колись, а це аж у 2010-му, дружина Туренка стала власницею однієї з компаній колишнього очільника ОП Андрія Єрмака. Про це свідчать дані аналітичної системи YouControl. Тож є думка, що спецтехніка місцевого посадовця опинилася посеред династії все ж не випадково. Ніякого покарання за ту історію з піском мер не поніс. Але карма is a bitch. Я хотіла запитати стосовно техніки, яка працювала на будівництві династії. Вона належала вам? Якої династії? Будівництво в Козині. Ви не пригадуєте? Були... Я зараз повторюю цей наш з Туренком діалог не просто так. Бачите, відбувся він буквально за кілька хвилин після того, як йому суд обрав запобіжний захід. За що? Раніше він отримав підозру, зокрема у заволодінні землею через підставних осіб. За даними прокуратури, ділянки могли оформлюватися у приватну власність, а далі частину з них легалізували шляхом укладання договорів купівлі-продажу з третіми особами. Сейчас я знаю, как на пацанов дернуть кусок земли, я знаю, как оформить. Сейчас даже несмотря на то, что есть законом запрещена приватизация земельных участков до окончания военного времени, у меня есть механизм юридический, как вам сейчас выделить массив земельный, и вы сможете его приватизировать 1000% закона без нарушения закона. Как его делить? Я тебе скажу, это надо... Сколько атошников, сколько ветеранов, как это распределить? Запросто. Іноді ці ділянки переоформлювали у вже геть неприродній спосіб. У повідомленні прокуратури йдеться і про штучну заміну координат, через що землі були фактично перенесені до лісового масиву та прибережної захисної смуги Стугни. А що таке лісовий та прибережний масиви? Правильно, найдорожчі шматки. І от думається мені, що йдеться про діляночки в ось цій місцині. Чим вона примітна? Духом Медведчука. Так, саме тут була одна з його дач, про яку я вже згадувала на початку. Була, бо, дякувати Богу, держава їх таки спромоглася повернути. І ось тут, прямо під колишнім крильцем державного зрадника, у 2025 році на підставі старезних актів ще 2010 року землі отримала донька мера Анастасія Туренко. З огляду на її соцмережі, дівчина вже кілька років за кордоном, тож нескладно припустити, хто усією кухнею тут в українці заправляв. Якщо я не промахнулася з локацією, про яку говорять прокурори, то родина мера буквально влетіла в золоту жилу. Ну, бо ціни в ділянок тут нема. В сенсі є, звісно, але страшно називати аж такі суми. Ну і на додачу Туренку інкримінують розтрату бюджетних коштів.
Суд призначив Туренку заставу у майже 20 мільйонів гривень, заборонив спілкуватися зі свідками і зобов'язав здати закордонний паспорт. Натомість сам Туренко та його адвокат заперечують усі доводи прокуратури. Захист вважає, що підозра не обґрунтована, а опубліковані прокуратурою записи розмов вирвані з контексту. З іншого боку, а що б ще сказав захист? І от все це разом, історія з кладовищами, династією, підозри і запобіжка, буквально виштовхали мене на шлях копання в біографії, хоча й доволі дрібного, але вже аж настільки обласканого увагою правоохоронців мера. І, звісно ж, там чимало цікавого. До того, як очолити українську громаду, Туренко десяток років керував приватною товкою, а потім двічі очолював РДА, спочатку Обухівську, а потім Бориспільську. На посаду голови Української територіальної громади його обрали у 2020 році. І практично весь час роботи на державу Туренка супроводжували земельні скандали. То депутати висловили недовіру заступникам голови Українки, за однією з версій через наміри забудувати набережну. То, за версією депутатів, було підмінено проєкт рішення, за який голосував депутатський корпус, щоб передати під забудову гектари лісу. Дійшло навіть до того, що депутати судилися з Туренком, з'ясовуючи легітимність окремих рішень. То виліз вже відвертий шкурняк, коли в справі про нібито роздачу 80 гектарів лісу під забудову серед тих, на кого це діло оформили, опинився сам Олександр Туренко і його дочка Анастасія. Йдеться про гектари лісового фонду на березі річки Стугна, частина з яких ще й могла накластись на землі гідрологічного заказника місцевого значення урочище Гощів. Перелічувати усі ці скандали можна до кінця тижня, тому я нагадаю ще тільки про одненький, найбільш яскравий, на мій погляд. Коли в тебе в руках є красивезна місцина з берегами і лісами в одній з найдорожчих частинок Київської області, де за своїми кількома сотками розкоші формується ціла черга, то що? Правильно, треба пошаманити з генеральним планом. Бо саме він формально визначає, де можна будувати, а де ні. В громаді Українки його намагались затвердити ще з 2023 року, але депутатська більшість вперто не хотіла за нього голосувати. Чому? Бо на голосування ставили генплан, в якому не врахували ані зауваження громадських слухань, ані Міндовкілля, яке розбило той генплан в пух і прах. Що й не дивно, адже він передбачав можливість, зокрема, забудови островів, маніпуляції з прибережною захисною смугою і взагалі цей генплан пропонував розширити межі населеного пункту за рахунок ландшафтних заказників. Свої божевільно нахабні хотєлки причетні прибирати з генплану не збиралися. Тож документ кілька років не набирав депутатських голосів. Так могло б тривати вічно, але в квітні Туренко просто підписав його одноосібно. Як? Посилаючись на рішення Київського окружного адміністративного суду. Зобов'язати Українську міську раду в особі міського голови Туренка Олександра Валентиновича затвердити містобудівну документацію, генеральний план села Плюти Обухівського району Київської області та звіт про його стратегічну екологічну оцінку. Так, генплан, доля якого завжди залежить від депутатів, тут прийняли одним розчерком ручки. Бо так вирішив суд. Хто подав позов? Ні, не сам Туренко. Один з бізнесів, який працює на території громади. В своєму позові цей бізнес поскаржився на те, що не може повноцінно використовувати свою приватну ділянку без прийняття генплану. А його прийняття все відкладається і відкладається. Суд несподівано перейнявся цією історією і вирішив, що генплану з усіма його забудовами островів і урізанням заказників бути. А Туренко що? Так же суд каже, треба виконувати. Це взагалі-то дуже поганий прецедент, бо якщо подібні судові рішення почнуть приймати по всій країні, то місцевій владі і забудовникам стане остаточно плювати на процедури, громадські слухання і заперечення якихось поодиноких депутатів. Показово, що тільки-тільки підписавши той злощасний документ, в родини Туренка з'явилося кілька дуже дорогих обновок.
Наприклад, у травні у мера Українки стало плюс 17 соток в Підгірцях. Землю він там, щоправда, не купував, а отримав по договору міни. Ця місцина і сама по собі доволі дорога, що вже казати про фасадну ділянку вздовж траси. Тоді ж Туренко придбав і новенький Zeekr 9X. Ринкова ціна такого авто – більше 100 тисяч доларів. Теж на новий Zeekr, але 001 раніше пересіла і дружина посадовця у кінці 2024-го. Коротше, нічого дивного. Традиційний набір українського чиновника місцевого розливу. Єдине, що вибивається, це те, що підозра наздогнала його тільки зараз. Тут міг би бути доволі довгий і дуже пафосний висновок про те, що треба частіше дивитися, що там відбувається в регіонах, про клани, про нових феодалів, про божевільні розпили землі і ще щось про авієві конюшні, які обов'язково треба розгрібати. Воно то все так, але ви про це і без мене знаєте. А просто так наганяти пафосу я не дуже хочу. Натомість ще раз згадаю про карму. Бо тут вона зіграла якусь прямо ключову роль. Окей, карма плюс тотальна відірваність від реальності. Так, можна десятки разів потрапляти в земельні скандали. Так, можна щось там хоботити собі чи доньці. Але потім доля каже тобі: зупинись, ти вже засвітився зі своїми екскаваторами на цвинтарній темі з династією. Покайся і твори благо для громади. Долю ти, ясна річ, посилаєш. І оп, підозра тебе таки наздоганяє, а там і застава. Несемося. Не будьте як мер Українки. Не робіть так. А на сьогодні в мене все. Якщо було цікаво, ставте вподобайку і поширюйте це відео друзям. Підтримуйте Bihus.info за посиланнями під цим відео і будьте з нами у цій боротьбі. До того ж, отримайте доступ до нашого закритого чату разом з командою. Незабаром побачимось.